Ну що, друзі, задзеркалля продовжується. Я вже просто, ну, я не те, що в шоці, я, чесно кажучи, тупо не знаю, що мені навіть робити, і я не знаю, як в цій країні можна і справді чогось досягнути. Пан Андрій Гайдай вибачився за те, що дуже пізно, я його пропонував вийти в етер, поговорити про свободу. Я вважаю, що пан Андрій робить велику помилку. Він каже, я нічого нового не скажу, я сказав те ж саме, що я сказав в коментарях. В коментарях він що сказав? Він сказав в коментарях, ви що, не хочете обрати націоналіста, тоді ви, получається, якщо ви його критикуєте або щось кажете не так, то тоді ви працюєте на його політичних супротивників. На що я пану Андрію пояснив, що він створив собі страшилку, і тепер він виправдовує псевдологіку або полуміри, спираючись на цю страшилку. Це є, ну, хрестоматийним прийомом псевдологіки. Хрестоматийним прийомом. Не треба собі малювати, ой, лише чорне або біле. Не треба. Якщо пан Кошулінський робить щось не так, йому треба або на загал, або чомусь це повинно бути тільки в лічку, там напишіть, позвоніть йому, скажіть йому. Ні. Це повинно бути на загал. Ви повинні це бачити, відчувати, відчувати реакцію людей на це. Чого ви позвикали до цієї кулуарщини? Ви ж самі розводите цю кулуарщину. Ось скажи йому, там поправи його тихенечко. Ні, його треба гучно поправляти. На всю країну треба людину поправляти. Якщо людина пропонує копати якусь яму за мільярд доларів, яку Путін так же само відіжме, як і протоку. Бо протоку він віджав і за це не отримав адекватної відповіді. То що йому буде заважати віджати ту ж яму за мільярд доларів? Логіка є в моїх словах? Я сподіваюся, що є. Ну добре, а далі зазеркалля продовжується. Хто не спить ще, да, у вас зараз там на половину 12-та. Я спробую швидко впоратися, да, щоб ви якось виспалися. В мене в друзях є Ольга Данілова. Ольга Данілова у нас є волонтером, як я розумію, професійним на 4-му чи 5-му році війни. Працює Рада волонтерів при Міністерстві оборони України. І що зараз почалося? Зараз почалося, я бачу таке досить серйозний, я не знаю, як це назвати, флешмоб на підтримку бідних нещасних українських моряків. Бідні нещасні українські моряки потрапили в російський полон. І їм тепер збирають допомогу. Я подивився сьогодні якийсь там відеокліп був з території окупованої, да, з Криму. Ну, не знаю, мені здається, що людина може кримський татарин по національності, бо ім'я і прізвище були мусульманські. Я можу помилятися, я в деталі не вдавався. І вони там зібрали на якогось моряка 44 пар нових кросовок. 44 нових пари кросовок. Я так на все це дивлюся. І, ну, в мене вже слів не вистачає. Я взагалі не розумію, що відбувається. Зачекайте. Нещасних хлопчиків відправили куди? З порта Одеса в порт, який там, Маріуполь чи Бердянськ, чи що там знаходиться. Нещасних хлопчиків вдягнути в що? Це якісь цивільні моряки, яких захопили пірати, чи їх захопила там, ну, наприклад, да, збройні сили якісь, якоїсь країни, не дуже там дружньої, да, взяли їх, захопили. Це ще можна зрозуміти. Нещасних хлопчиків вдягнути в військову форму. У нещасних хлопчиків, у кожного цього судна або катера є командир. Військово-морська честь, відносно котрої я дещо знаю, тому що я вчився в цій системі, я служив в цій системі. У мене нагорода навіть від Радянського Союзу є за дальній поход, хто цього не знає. Я пройшов більше 5000 миль навколо Європи на військовому кораблі. Я знаю, що честь моряка – це не здавати свій корабль в руки супротивника. Це боротися до кінця. А командир взагалі з корабля зійти не може. Добре. Ці хлопці не навчили. Я так розумію, що ці хлопців схопили, піймали кого де, да? Кого там на базарі,
кого там десь на трасі за городом, когось в селі родичі, да, виволокли і приволокли в воєнкомат, військкомат, чи як він правильно називається, да, і направили служити на флот. Я це ще можу зрозуміти. Но є офіцери, командиром катера є лейтенант, як мінімум. Він закінчував учбовий заклад. Потім я бачу, стоїть хор якийсь хлопчиків, курсантів цього закладу навчального, воєнно-морської академії, чи інституту, чи як це називається, і ну, розказує про свою підтримку морякам, яких захопили. Кого там готовлять, я не розумію. Там готовлять людей, які будуть руки піднімати і здаватися. Бо це ж Росія. З нею ж не можна воювати. Вона ж така могутня. А з нею, якщо воювати, то взагалі можна розв'язати Третю світову війну. Шановні друзі, я вже не знаю, як довести до широких кол українського населення те, це включно націоналістів, патріотів, там кого завгодно. Я не буду казати про те біосміття, справжнє біосміття, яким являються люди, які просто мають український паспорт або українську прописку лише тому, що там їх батьки були офіцерами радянської армії і вони потрапили мешкати в Україну. При цьому ніколи вони цю країну, тоді ще республіку, не полюбили, не традиції, ні мову, нічого. Вони, їх дуже багато, вони на території України знаходяться і тільки чекають, коли прийде Путін. Я про цих навіть казати не хочу. Я кажу про тих, хто вважає, що він любить Україну. Ви знаєте, з чим пов'язана незалежність і могутність країни? З війною, з величезними жертвами, з широкомасштабними військовими діями. Ви цього не знали? Вас цього, ну я розумію, не навчили, не розказали, не показали. Я розумію, вмирати не хочеться. Ми всі помремо, до речі, відкрию вам секрет. Ми всі помремо, так чи інакше. Хтось там більш болісно, хтось просто у вісні в кроватці, да? В постелі. Але ми всі помремо. Ви знаєте, що незалежність і могутність країни пов'язана з широкомасштабною війною, як правило. Без такої війни немає справжньої незалежності. Я розумію, впало від Радянського Союзу на халяву, але це була тимчасова відсутність уваги з боку тих, хто ніколи вам на халяву незалежність просто так не віддасть. Я розумію, що халява подобається. Я розумію, що до халяви звикли. Я розумію, що вмирати багатьом не хочеться. Слухайте, 21 сторіччя, айфон, PlayStation. Куди там вмирати? Ви що, караоке? Я все це розумію. Но треба тоді визначитися, да? Там, або хрестик зняти, да? Або труси надіти. Незалежна Україна? Вибачте, тоді війна. Справжня. Не пародія на погран війська, які там сидять, повторюю, сидять в окопах і чекають, прилетить чи не прилетить. Бо стріляти не можна, то не можна, це відвели, там якісь мінські договорняки, там якась Європа, стурбованість, да? І от всі у нас винуваті, тільки не ми. Всі винуваті. Америка не така, Європа не така, а от ми такі хороші, но бляха-муха із Америки і Європи, та ще й за цього Путіна нічого ми зробити не можемо, да? Я цього всього, ну, не можу ані зрозуміти, ані прийняти. Я відмовляюся приймати. Я бачу, багато прийняло, да, давайте там канаву прокопаємо. Раз так не получилося, давайте канаву. Так і канаву у вас заберуть. Так у вас далі відріжуть. У вас і Херсонську область заберуть. Ви що думаєте, ви маєте якусь військову могутність чи єдність боротьби? Ну, красиві слова, це все добре. Ну, якщо на вас полізуть, ви зупинити їх не зможете. Найкращі загинуть. Секуни відійдуть, секуни багато, пристосуванців ще більше, і все, на цьому все закінчиться. І замайорить триколор. Ну добре, давайте подивимося, я хочу почитати пост цієї панянки, яка в мене в друзях, Ольга Данілова, повторюю, Рада волонтерів при Міністерстві оборони України. Що людина в Раді волонтерів при Міністерстві оборони України, що вона пропонує людям робити? Письмо в СІЗО Лефортова. Я не знаю, чому вона користується мовою окупанта. Мабуть, це, ну, може, модно так. Я, може, не розумію щось. Не знаю. Ну, добре. Я уявляю, щоб нам інструкції писали на арабській мові, да? Якщо хтось з наших морських піхотинців потрапляє в полон ВІГІЛ, да? Ну, добре. Уважаємо всім, кому не безразлична судьба наших воєнних моряків, що попали в плен
И кто желает их поддержать, просим включиться в бессрочную акцию. Я же скажу, целый уже флешмоб начался. Это написание писем от руки ребятам в СИЗО Лефортово. И обязательно, безоговорочно следуем правилам. Первое. Пишем исключительно великими буквами. Хто не бачить, бляха-муха, не можу показати. Я просто хочу вам показати, можу побачити. Бачите? Пишем исключительно на русском языке. Каліграфічним почерком. Чомусь почерк у нас почерком став. Нормальні правила? Не пишемо о самом деле процесі. Не вкладываем свои предположения в аналитику. Ни слова о политике и политических решениях. Это касается и о военном положении. Полный запрет на рассказы о том, какая ситуация в зоне ООС. Ну, это я разумею, да? Секретность. Россияне начебто там что-то не знающие, да? Что-то им там не зрозуміло. Добре, у нас великі секрети, ми готуємося до справжнього наступу, і нам треба це все приховати, щоб це ніхто не знав, щоб це було несподіванка, ми так раз, і дасть Бог, наступ по всьому фронту, да? Операція «Багратіон», і ми вже майже до Берліна дійдемо. Добре, в мене з цим проблем нема, я лише за. П'ятий пункт. Не пишемо то, а том, что какое-то хуйло, Крым Украина, Россия агрессор и так далее. Шостий пункт. Повторюю, це волонтер, який на офіційній посаді, як я розумію, Міністерство оборони України. Не рисуємо нашу національну символіку, тризуб і флаг. Сьомий пункт. Не пишем всем нам известные слоганы и даже «Слава Украине». Восьмой пункт. Не рисуем и не вкладываем патриотические детские или свои художества, рисунки. Пишем обычные простые письма о жизни, о погоде, природе, как прошел ваш день, какие-то смешные истории, приключившиеся с вами, о домашних питомцах, о семье и так далее. Обязательно слова поддержки, как мы их любим, ждем, молимся и гордимся. Гордимся? Чим ви пишаєтесь? Що вони пішли і тупо здалися в полон? Що жодного пострілу не пролунало у сторону агресора? Що вони сиділи і розказували там, як вони порушували російське законодавство? Помнім, куди ви пишете письма і кому. Виключаємо емоції. Включаємо здравий ум і холодну голову. Тобто це ваш так званий тверезий погляд на життя. Це всі англосакси, да? Німці, які вмирали мільйонами за ідею. І всі інші, вони всі тупі, а ви розумні. У вас тверезий погляд на життя. Треба що зробити? Пристосуватися до ситуації. Ви скільки років пристосовуєтеся? До чого це призвело? Ну хоч цьому можна якусь клямку в голові мати чи ні? Ну добре. Цель – поддержать своих теплым словом, и чтобы ваше письмо попало в руки адресата. Я б своїх підтримав тим, що потопив би російський корабель. От я уявляю, наші моряки сидять в Лефортово і по новинам розказують, що українська флотілія, чи збройні сили, чи якісь відчайдухи взяли і захерачили як відповідь російський корабель. З усіма моряками, там, а хто там виплив як гімно, зібрали їх як какашки, і тепер вони в цьому, в цій бастілії українській, як вона називається, Лук'яновському СІЗО. Оце була підтримка. Ну, в мене ж такий, я же ж такий неправильний, в мене ж немає цього так званого тверезого погляду на життя, да? Бля, школа мені нагадує цю радянську, да? Шикуй, струнко, не говори, не дай Бог ти пересядеш на інше місце, за іншу парту чи ще щось. Помним, что каждое письмо туда проходит переиллюстрацию. Официальный досмотр писем.
Там есть такой работник, как цензор при СИЗО. Каждое письмо вскрывается, вычитывается и замазывается неподходящее слово или просто не доходит до адресата. Так что следуем правилам и поддерживаем наших военных моряков. Правилам кого? Росіян? Шановний волонтер Міністерства оборони України, поясніть мені, у вас війна з Росією? Це ото, що там одоробло бігають оці, це вони називаються як? Російсько-окупаційні війська? Що ви тут пропагуєте? Прапор український, не дай Боже, не намалювати. Слава Україні, не дай Боже, не написати. Та що з вами, люди? Та що це за люди там сидять в цьому Міністерстві оборони? Що це за волонтери такі? Вам волонтерити не набридло за 5 років? Куди писати адрес для писем? Росія, Москва, Лефортовський вал. І тут йдуть у нас героїчні екіпажі. Екіпаж малого бронірованого артилерійського катера «Бердянськ». 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 моряків здалося в полон. Екіпаж малого бронірованого артилерійського катера «Нікополь». 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 моряків здалося в полон. Екіпаж рейдового буксира «Яна Капу». Ну добре, може вони там якийсь незрозумілий військовий. Буксир не має, може, зброї. Мельничуку, Власюку, Безпальченко, Терещенко, Семідоцькому, Лисовому, Шевченко, Варімезу, Чулібі, Бриз, Будзила. І що, не вибираємо собі любимчика, ми їх всіх любимо без ісключення, пишемо всім, йдемо по списку. Ставте собі за ціль писати день письмо одному із членів екіпажу. Спасибо. От така у нас Міністерство оборони таку симетричну відповідь робить, да, росіянам? Да. Міністерство оборони у вигляді офіційної людини, яка там працює, пише про те, дайте я ще раз прочитаю, бо я очам своїм не повірив. Очам своїм не повірив. Я щось запустив дуже за це діло. Я цих всіх, оцих привладніх, давно вже не читав їх сторінки просто. Пишемо ісключительно на русском язикі, каліграфічним почерком. Не пишем о том, что какое-то хуйло, Крым – это Украина, Россия – агрессор. Не рисуем нашу национальную символику – тризуб и флаг. Не пишем всем нам известные слоганы и даже «Слава Украине». Боже, яка ганьба! Яке ганьбисько! І ці люди там ходять, і ще з себе щось пруться, що вони якусь користь країні приносять, да, щось там солдатиків наших, матросиків, щось вони їм допомагають. Та йдіть ви всі вже в пекло своєю допомогою, своїми оцими секунськими подвійними стандартами. Як же ви вже задовбали оцим? І ви насаджуєте, що це є нормально? Та МОЗ розбомбіть! І тіп вашу ж мать! МОЗ, розбомбіть його нахер! Яка третя світова війна? Турецький офіцер подивився, ах ви падли, кнопку нажав, збив сучасний літак, який коштує, до речі, до хіра скільки мільйонів доларів, навіть якщо він зроблений в Росії. І що пуйло зробило? Нічого! Та проявіть ви якийсь хребет! Да стидоба, ганьбисько яке! Да почитаєш про тих бендерівців, що на цих сибірських таборах були. Да як же ви їх зганьбили, ви? Інфузорі! Я в шоці. Ну, все, це люди приречені. Приречені. Я не знаю, це все. Це, любі друзі, все. Це капець. Коротше, мені дуже шкода тих невеличку групу адекватних людей, які в цій країні знаходяться, які заручники і своєї совісті, і своєї любові до батьківщини, і порядності, і все. Це просто заручники. Це ви так підтримуєте моряков, да?
Та вгатіть хоч раз. Ні, будуть стяти. Стяти відповідальності, стяти хоч щось зробити. А потім вже коли роблять, коли вже пізно. Да. Флешмоб зробили. Крим збирає допомогу для арештованих українських моряків. Радіо Свобода у нас підключилося, показує. 44 пари кросовок. Це дуже їм потрібно зараз, да. Борці великі. І самі в них класні оці новини. В Російській Федерації опрокинувся цей потяг з військовою технікою. Ото щастя. Або якщо якийсь турецький офіцер зіб'є літак, вони святкують. Вони, я не знаю, шампанське, мабуть, п'ють чи ще що. Це капець. Вкрали британський слоган. Британський слоган дуже відомий. Дуже відомий. Навіть зараз футболки є і все. Де було написано, була корона британська, було написано Keep calm and keep going. Щось таке. Тобто зберігайте спокій і продовжуйте там боротьбу, те, що ви робите. Це було, воно, до речі, не таке вже популярне було під час Другої світової війни. Було багато агітаційних матеріалів, як з'ясувалося. Ну, такий міф існує, що воно тоді було дуже. Ну, воно стало дуже популярне, до речі, після Другої світової війни. І воно показало цей спокій, да, цю емоційну стабільність британців, да, коли вони боролися і були великі шанси, що вони можуть програти в боротьбі з Гітлером. Да. А Міністерство оборони України спиздило цю тему. Зберігайте спокій та працюйте заради України. Ну, праця заради України починається з руйнації моста, який побудував агресор, порушуючи українське законодавство. Ви закон України збираєтесь, якби, ну, виконувати? Конституцію України ви виконувати збираєтесь? Ні? Будь-які військові інсталяції іноземної держави на території України є неконституційними, є незаконними. Ви збираєтесь розхерачити цей міст. Добре, з повагою до міжнародних законів, да? Навіть з повагою до законів Російської Федерації. Розхерачте ту половину, яку побудували в ваших територіальних водах і на вашій землі, без вашого дозволу. Ту половинку залиште, нехай висить там. Вона російська, нехай вони її користуються. Нехай рибалки там сидять і вудочками ловлять рибу в Керченській затоці. Ту половину, яку побудували на вашій стороні, ви можете розхерачити чи ні? Чи сошно? Чи, Боже, з Росії ж не можна воювати? То чого ви називаєте це війною, якщо це... От я не можу ніяк зрозуміти, скільки це буде вкладатися в мізки людей. Війна є чи ні? Бо коли щось починаєш говорити, та ти що, у нас війна, от ти там під американським сонцем, у нас війна. Добре, якщо у вас війна, де все загальна національна мобілізація? Економічна і військова? Немає. Якщо у вас війна, якого хера той мост там знаходиться? Зруйнуйте ту половинку, яку побудували сторони Керчі, бо Керч – Україна. Крим – Україна. Там по безпреділу російські лохи, бо якщо ви їх зруйнуєте, вони будуть виглядати лохами, що вони туди втюрили мільярди доларів. А результат нульовий. Оце буде агітаційний матеріал. Ви уявляєте собі? Оце буде картинка для Кремля. Вони втюрили туди мільярди доларів, а ви це раз, і за 15 хвилин результат нульовий у них. І моряків підтримаєте, які в Лефортово сидять, да? Яких не навчили, що треба, ну, кораблі супротивнику не віддається. Він топиться або своєю командою, або команда воює до кінця. Ну, мене так вчили. Навіть в
такий злій імперії, імперії брехні, як Радянський Союз. Ну, мене навіть Радянського Союзу вчили саме так. Чому там у вас навчають ці академії? Я думаю, що коли ми прийдемо до влади, ми розберемося, що там за навчання таке йде. Чому там вчать офіцерів військово-морських сил України? Я щось взагалі не розумію, що там відбувається у вас. Всіх відвезли в Москву, в Лефортово. Я вам скажу, що буде. Ці хлопчики нікому там не потрібні. Їх зараз поміняють на всю ту гидоту, яка десь знаходиться в якихось підвалах СБУ зараз. Ну така конкретна гидота російська, да? Зараз їх поміняють на корисних для Росії людей. І все. Ну, ясно. Коротше, пані Ольга Данилова, Херсонської області, в п'ятницю пише: воєнний стан, я готова. Приєднуюся оборонити країну в різні підрозділи оборони легальним шляхом. Ми йдемо до вас. Країні потрібна ваша сила і міць. Ну, добре. Ясно. Готово. Всі готові, тільки щось нема ніякого результату, не можу зрозуміти. Да, ну це капець. Російською мовою, не дай Боже, три зуба намалюють те, чи ще щось. Да, потримають їх, потримають і повернуть потім. Поміняють на шпигунів справжніх, на тих, хто там корисний дуже їм. І все, ви забирайте. Я в шоці. Це мені Доніка нагадує. Пам'ятаєте Донік? Донік буде різати, Донік буде жечь, чи рвати, чи що там. Бо у Доніка є 7,62, там пістолет нагородний. Пам'ятаєте, була тема, як вони там всі виступили? Ми вміємо стріляти, тільки хто вийде на вулиці, щось протестувати проти цієї влади. Ага. Тільки ховатися за мусорськими спинами вони вміють. Да, я в шоці, я в шоці. Оце, і це ж люди читають, і підтримують, і лайкають. Я подивлюсь, скільки тут лайків. Не так багато, 4 тільки лайка. Хтось взагалі рже. 16 ще раз. Ну дай Бог, дай Бог. Дай Бог, щоб це було людям. Да, люди вже не ведуться. Це вже гарна якась ознака. Повторюю, шановні, незалежна могутня держава – це війна. Якщо ви пацифіст, якщо війна – це не для вас, якщо ви там, ой, ви що хочете, там хтось в коментах мені пише, ви що хочете, Рустам, ви хочете розв'язати якби ескалацію військового конфлікту? Так, да, я це ніколи не скривав. Ескалацію військового конфлікту, так. Щоб довести це до логічного закінчення. Бо при ескалації військового конфлікту світ побачить, що українці б'ються за свою свободу. Ви думаєте, вам не вистачить матеріальних ресурсів? Я знаю, що їх мало. Я знаю, що ці уроди все розворували. Но повірте мені, якщо ви почнете битися, вам допоможуть. Ніхто вас на прозволяще не залишить. І прийдуть і ті ж армії НАТО, і все це. І ніхто цю Росію не боїться з її цим іржавим ядерним потенціалом. Бо ця ж сама Росія всереться. І ніхто там ніякі кнопки натискати не буде. Ні Путін, ні Шойгу, ні будь-яке одоробло, яке вже звикло до мільярдів, до світової, а не радянської економіки, до майбахів, до броньованих мерседесів. Вони вже звикли до цього, вони не захочуть іти вдягати кирзові чоботи та лапті свої радянські. Вони прекрасно знають. Вони грають лише на упередження. Вони блефують. А ви, шановні волонтери там і проча вся ця срань псевдопатріотична, а ви на це ведетесь та ще людей привчаєте, що це в позу зю ставати і без вазеліна, що це нормально.
Не знаю, як достучатися, я не знаю, як щоб люди почули. Я сподіваюся, що хтось почує це. Ну це капець. Це просто капець. Та почніть ви називати речі своїми іменами вже. Ну нарешті. Ну я не знаю, ну невже так привчили? Невже ви книжок якийсь там не читали? Я не знаю, фільмів якийсь про щось якесь таке світле. Добре, не бачили. Що з вами? Яму давайте викопаємо, да? Бо там нас росіяни не пускають, то давайте викопаємо яму за мільярд доларів. А якщо ти це критикуєш, то це ти не хочеш, щоб націоналіст пішов президента. І цим ти допомагаєш Юлям і Порохам. Та я не хочу, щоб будь-який націоналіст прийшов президента. Я хочу, щоб президента прийшов націоналіст, який не буде копати ями. Тому що нас не пускають в Керченську затоку. Бо Керченська затока наполовину наша. Що не зрозуміло? Це і є націоналістичне відношення до цих питань. Це що за націоналіст, що він яму збирається копати якусь? Пристосовуватися він збирається. Досить пристосовуватися. Добре, відпускаю вас, бо вже запізно і справді. Вибачте за емоції, дякую за увагу.